Сотні учасників, прапори та смолоскипи. У Києві відбувся щорічний марш честі, гідності та свободи. Традиційна хода приурочена до дня народження провідника і натхненника українських націоналістів Степана Бандери. Цього року відзначається 112-та річниця з дня його народження. Із прапорами та смолоскипами прихильники правих ідей пройшлися центром столиці. Усе минулося без сутичок, захід супроводжували правоохоронці та рятувальники. Учасники акції запевняють, що їхня хода – це підтвердження готовності українців відстоювати свої національні права.